Найближча до нас чорна діра під назвою «Єдиноріг», павуки на Марсі, можливе вирішення космологічної кризи, спалах на Проксимі та дивна вулканічна екзопланета. Привіт, це перший дещо тестовий випуск космічних новин на моєму каналі. Отже, без зайвих слів, поїхали! Астрономи знайшли, мабуть, найближчу до Землі чорну діру, яку назвали «Єдиноріг». Так, об'єкт не дарма отримав таку назву, адже, по-перше, діра знаходиться в одноіменному сузір'ї «Єдиноріг», а по-друге, як і міфічна істота, вона майже єдина в своєму роді, адже має одну з найменших мас чорних дір, які коли-небудь були виявлені. Її маса всього приблизно втричі більша за масу нашої зірки. Відстань до чорної діри складає приблизно 1500 світлових років, і для порівняння, надмасивна чорна діра в центрі нашої галактики, стрілець А зірочкою, знаходиться на відстані 26 тисяч світлових років від Землі. Єдиноріг є членом двійкової системи і має компаньйона у вигляді роздутого червоного гіганта – зорі, яка знаходиться на кінцевому етапі свого життя. Вчені, звичайно, не можуть побачити чорну діру безпосередньо, не тільки візуально, але і на інших довжинах хвиль випромінювання. Але в даному випадку вони можуть добре побачити супутницю чорної діри. Власне, цей супутник був досить відомий, і його спостерігали за допомогою різних інструментів, наприклад, автоматичний телескоп ASAS та орбітальний супутник TESS, який шукає планети поза нашою сонячною системою. Тож дані про цю зірку були широко доступні, але ще не аналізувалися подібним чином. Коли дослідники проаналізували ці дані, вони помітили, що якийсь невидимий об'єкт обертається навколо червоного гіганта, змушуючи світло від цієї зірки змінювати свою інтенсивність та вигляд у різних точках навколо орбіти. Науковці зрозуміли, що якийсь об'єкт розтягує червоного гіганта, змінюючи його форму. Саме це тягнучий ефект, який називається припливним розтягуванням, вказує на наявність чорної діри, яка є найбільш вірогідним варіантом. Це схоже на те, що ми бачимо на Землі, коли гравітація Місяця впливає на океани нашої планети. Так само чорна діра розтягує зорю, яка набуває форму яйця. Швидкість червоного гіганта, період орбіти та спосіб, при якому припливна сила деформує зірку, дозволили розрахувати масу чорної діри, яка виявилася втричі більшою за сонячну масу. Варто зазначити, що таких надлегких чорних дір відомо вкрай мало, оскільки їх неймовірно важко знайти. Вчені знаходять чорні діри по їх впливу на навколишню речовину, і чим менша маса чорної діри, тим відповідно меншим є такий вплив, а отже їх ще важче знайти. Зрештою, в даному випадку, хоч чорна діра і є найбільш вірогідним компаньйоном червоного гіганта, про це не можна сказати зі 100% ймовірністю. Тому єдиноріг поки що залишається кандидатом у чорні діри. Походження моторошних павуків на Марсі нарешті вдалося пояснити. Павуками вчені називають дивні структури на поверхні червоної планети, які, власне, зовні виглядають як павукоподібні. Візерунки також нагадують гілки дерев або розгалуження блискавок і були спостережені більше 2 десятиліть тому. Але щодо природи їх походження вчені могли тільки здогадуватись. Дослідникам з Дублінського університету Трініті нарешті вдалося пролити світло на таємницю марсіанських павуків. Вони надали перші фізичні докази того, що ці структури можуть утворитися в результаті сублімації вуглекислого льоду. Марсіанська атмосфера містить понад 95% вуглекислого газу, і полярні шапки червоної планети, окрім великої кількості водяного льоду, також містять багато твердого CO2. Ще в 2003 році науковці висували гіпотези, що павуки на Марсі можуть утворитися навесні, коли сонячне світло проникає в напівпрозорий шар льоду CO2 і нагріває під ним марсіанський ґрунт. Це нагрівання, в свою чергу, змушує також нагріватися і лід, а потім сублімувати, тобто переходити від твердої фази одразу в газоподібну. Це створює тиск під льодом, що й призводить до виникнення тріщин. Накопичений газ вистрілює крізь щілини, залишаючи після себе зигзагоподібні візерунки павуків, видимі сьогодні на Марсі. Донедавна вчені не мали можливості перевірити цю гіпотезу на Землі, де атмосферні умови значно відрізняються. Але в новому дослідженні науковці зробили невеликий шматок Марса тут, на Землі. Вони використали плити з вуглекислого льоду, який, до речі, також називають сухим льодом, і помістили їх у пристрої, що імітує марсіанську атмосферу. Коли холодний лід контактував з набагато теплішою піщаною поверхнею, яка імітує марсіанський ґрунт,
Частина льоду миттєво перетворилася з твердої речовини на газ, утворюючи тріщини, схожі на ті, що на Марсі. Отже, такі експерименти довели, що гіпотеза сублімації справедлива для пояснення павукоподібних марсіанських утворень. Космологи спантеличені. Вони вважають, що добре розуміють походження Всесвіту і те, як він еволюціонував з самого початку. Більшість вчених сходяться на думці, що наш Всесвіт активно розширюється. І, до речі, на цю тему є відео на моєму каналі, обов'язково подивіться. Однак два способи вимірювання цього розширення не узгоджуються результатами між собою. І це є проблема, адже швидкість розширення Всесвіту є однією з головних складових багатьох розрахунках вчених. У міру розширення космосу галактики у Всесвіті віддаляються від Землі зі швидкістю, яка залежить від їх відстані до нас. Зв'язок між швидкістю та відстанню називають константою Габла на честь американського астронома Едвіна Габла, який вперше обчислив її значення ще в 1929 році, спостерігаючи за змінними цифеїдами в сусідніх галактиках. Розглядаючи такі мерехтливі зірки, сьогодні деякі дослідники провели досить високоточні вимірювання константи Габла. Але є ще один спосіб, який дав інші результати. Протягом останніх 10 років космічна обсерваторія Планка Європейського космічного агентства вимірювала так званий космічний мікрохвильовий фон, що є далеким відлунням Великого вибуху і, по суті, дає зображення раннього Всесвіту, якому всього лише 380 тисяч років після Великого вибуху. Використовуючи дані обсерваторії, космологи могли обчислити константу Габла з надзвичайно малим ступенем невизначеності. І результати такої оцінки не збігалися з результатами, отриманими за допомогою вимірювання яскравості цифеїд. Ця невідповідність є дуже серйозною проблемою для науковців, тому її навіть називають кризою сучасної космології. Але зараз вчені припустили, що цю вкрай неприємну розбіжність можна усунути за допомогою справді цікавих космічних явищ. І це так звані темні сирени, що представляють собою бурхливі зіткнення між чорними дірами, які створюють брижі в просторі-часі, що називаються гравітаційними хвилями. Такі хвилі науковці намагаються зафіксувати високоточними гравітаційними детекторами. І зрештою їм це вдалося, коли в 2017 році в детекторах лазерної інтерферометричної гравітаційно-хвильової обсерваторії, або коротко LIGO, були зафіксовані гравітаційні хвилі від злиття пари нейтронних зірок. Залежно від віддаленості від Землі, такі події будуть звучати голосніше або тихіше для LIGO, що дозволить вченим підрахувати, наскільки далеко вони відбулися. Вчені спробували порахувати константу Габла, виходячи з даних гравітаційних хвиль, але похибка виявилась завеликою. Вченим потрібно було побачити близько 50 подібних подій, які є досить рідкісними, щоб отримати більш точний розрахунок константи Габла. Однак протягом наступних 5 років очікується, що детектори LIGO отримають модернізацію, яка дозволить їм розкрити набагато більше деталей сигналів гравітаційних хвиль і вловити набагато більше темних сирен. Тому вчені матимуть можливість визначити, де саме сталися ці події, 400 разів краще, ніж вони роблять це зараз. За цією інформацією, астрономи можуть ідентифікувати галактику в точному місці, де відбулося зіткнення, а потім визначити, наскільки швидко ця галактика віддаляється від Землі. Для уточнення постійної Габла може навіть вистачити всього одного вдалого спостереження за темною сиреною. Взагалі, гравітаційні хвилі мають великий потенціал допомогти вченим відповісти на інші фундаментальні питання, такі як, наприклад, природа темної матерії та темної енергії. Вчені помітили один з найпотужніших коли-небудь зафіксованих зоряних спалахів. Мова йде не про вибухи нових чи наднових зір, а саме спалахи зірок, як це часто робить наше Сонце. Струмені плазми вистрілювали назовні від найближчої сусідки Сонця червоної карликової зірки Проксима Центавра. І цей спалах був приблизно в 100 разів потужніший за подібні явища, які спостерігалися в нашій сонячній системі. Така подія може змінити уявлення вчених про сонячну радіацію та її вплив на позаземне життя. Проксима Центавра розташована на відстані всього в 4,25 світлових років від Землі. Її маса становить лише 1/8 від маси Сонця, і навколо неї обертаються дві екзопланети. Одна з цих планет, Проксима Центавра B, вважається схожою на Землю і знаходиться на відстані від зірки, яка забезпечує зону, придатну для життя. Тобто температура на поверхні теоретично передбачає існування води в рідкому стані.
Однак спалах на Проксимі, який зафіксували ще в 2019 році, був надзвичайно потужним, і на відміну від спалахів на Сонці, він випромінював різні види електромагнітного випромінювання. Це перший випадок, коли вчені зафіксували такий вид багатохвильового зоряного спалаху. Ці нові висновки свідчать про те, що зоряні спалахи, які видають червоні карлики, набагато сильніші, ніж очікувалося раніше. За словами дослідників, тип і кількість випромінювання, що виділяються Проксимою, може дуже ускладнити життя на екзопланеті, яка через потужні спалахи могла втратити атмосферу. Інші червоні карлики, ймовірно, також видають однаково потужні спалахи, тим самим зменшуючи шанси на те, що планети на орбітах червоних карликів можуть підтримувати життя. Зараз дослідники сподіваються використовувати широкий спектр телескопів, щоб сфокусуватись на інших зоряних спалахах по всій нашій галактиці. Космічний телескоп Габбл вперше спостерігав скелясту екзопланету, на якій виявлені докази вулканічної активності, що безпосередньо змінює атмосферу планети. Планета під назвою GJ1132b має щільність, розмір та вік подібні до Землі. Однак, на відміну від нашої планети, екзопланета, схоже, розпочала своє життя як газоподібний світ із щільною атмосферою. Але цей так званий субнептун швидко втратив свою первинну атмосферу – зводню та гелію, яку зірвало інтенсивне випромінювання від його гарячої молодої зірки. І за короткий проміжок часу ця планета зменшилася із газового гіганта до оголеного ядра розміром із Землю. Але на подив астрономів нові спостереження Габла виявили вторинну атмосферу, яка замінила першу атмосферу планети. Вона багата водним, метаном та аміаком, а також її вкриває вуглеводневий смог. Астрономи вважають, що водень із початкової атмосфери смоктувався в розплавлену мантію планети і тепер повільно вивільнюється вулканізмом, утворюючи нову атмосферу. Ця друга атмосфера, яка продовжує витікати в космос, постійно поповнюється гідрогеном з магми в мантії. Однак, що підтримує мантію досить гарячою, що призводить до активного вулканізму? Через те, що планета знаходиться на еліптичній орбіті, припливні сили, що діють на неї через гравітацію зірки-господаря, змушують планету періодично розтягуватись і стискатись. Астрономи вважають, що припливний нагрів, що виникає через тертя всередині, і є причиною вулканічної активності планети. Передбачається, що в майбутньому космічний телескоп Джеймса Веба зможе спостерігати цю екзопланету, а інфрачервоний зір Веба зможе дозволити вченим навіть побачити поверхню планети. НАСА продемонстрували нову приголомшливу анімацію взаємодії двох чорних дір, щоб побачити, як світло з акреційних дисків рухається навколо них під час взаємодії. Ну а поки ви насолоджуєтесь прекрасним танком чорних дір, хочу сказати велике дякую меценатам каналу, які підтримують мене на Патреоні та донатять на картку. Завдяки вам я вже зміг придбати трошки обладнання, тож дякую. А якщо вам сподобалась нова рубрика, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, щоб я розумів, чи розвивати її далі. А на сьогодні все. Як завжди, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!